Ми знаходимося біля будинку культури в місті Чугуїв Харківської області. Цей напрямок їм важливий для того, щоб оточити Харків. Вони намагаються відрізати Харків з півдня, з цього напрямку. З півночі вони там і так близько до кордону, а звідси в них трошки коліно логістики завелике, і вони будуть всіляко намагатися виходити на південні кордони міста. Ну, ми їм це точно не дамо. Ну, прекрасний був концертний зал. Різні культурні заходи відбувалися. На жаль, тепер нема де. Тут загинуло декілька людей цивільних, двох вдалося відкопати. Періодично буває, залітають РЗСО, ураган, смерч. І от останнім часом багато випадків, коли прилітають ракети С-300. В даному випадку це вони і були. На жаль, вони навчились їх використовувати і по наземним цілям. Власне, по даним руйнуванням ми бачимо, наскільки вони небезпечні. Це була величезна будівля, яка просто знищена, склалася, з неї нічого не залишилось. Тому руйнування дуже масштабні від цих ракет. Ну, наразі ми тільки спостерігаємо те, що їхня єдина логіка – це терор проти місцевого населення. Я думаю, вони намагаються просто залякати населення країни і зламати просто спротив, зламати прагнення до спротиву. Просто морально нас подавити, щоб ми врешті-решт просто пішли на будь-які переговори мирні. Вони таким чином тільки добиваються ще більшої озлобленості і згуртованості наших людей проти цього вторгнення, яке відбувається. Дім – це ж не лише будинок, в якому ти живеш. Коли вже в Києві стало поспокійніше, війська противника відкинуті були з-під столиці, прийшло бойове розпорядження нам висунутися для виконання завдань на схід. Було визначено нам зайняти ділянку в попередньому краю, на Чугуївському напрямку. Так, з 15 травня ми тут і знаходимося вже майже 3 місяці. Ось тут можна подивитися ще на цю вирву. Це школа, в якій розміщувався гуманітарний штаб. Тут надавалася допомога місцевому населенню, цивільним. Для чогось сюди теж ракета прилетіла. Тут організована така перекрита щілина для того, щоб можна було укритися від мінометного чи артилерійського обстрілу. Тут є кулеметні позиції, які прикривають перехрестя. Тут можна, в принципі, довго тримати оборону, бо досить так нормально укріплено. Блоки, земля, дерево, достатньо накатів, тому, в принципі, тут потужна позиція, можна довгий час утримувати тут оборону. Тут організований ще один дот, вже бетонний такий, більш заводський варіант, в рівень з бійницями, зробили накати з землі і блоків бетонних. Тепер стало значно потужніше. Рухаємось далі. Вони дуже швидко розгортаються, тобто місця займають мало в складеному вигляді для транспортування. Будь-яке місце можна їх розгорнути швидко, засипати чи з допомогою техніки, чи вручну, чи землею, глиною, піском чи гравієм. І в будь-якій конфігурації можна побудувати захисну споруду. Американці в себе на своїх конфліктах військових, воєнних, будують з них цілі фортеці. Ну і реально в два таких слої габіони не пробивається ніякою технікою. Здатні витримати постріл танка. Тут у нас на цьому об'єкті і склад РАО, роти цієї, що тут розташована, стабілізаційний пункт тут медичний, і медичний склад, і чергова служба у нас тут розташована, даної роти. Маємо браунінг, зробили під нього правильний, грамотний станок. Зараз тут готують під цей засіб позицію відповідну. Тут і танкові засоби у нас трошки тут є.
Це у тебе, це Mavic 3. Ну це, мабуть, від них вже тільки коробка. Сам дрон в роботі. Піна в сучасній війні це просто необхідна річ, без неї я взагалі не уявляю, як би ми тут зараз вели бойові дії. Наші розрахунки БПЛА здійснюють на передньому краї щоденний обліт, а в ідеалі, коли погода і обстановка дозволяє, то двічі на день. Дякуючи цьому дрону, через його хорошу камеру, ми можемо дивитися за орками на відстані там, до пару кілометрів, і вони навіть цього не будуть знати. Треба великий досвід, бо саме на досвіді ти можеш зорієнтуватись і знати, що робити в таких випадках чи в інших. От у нас відправляли на навчання, і дуже вдячний за це. Нам розказали все, але саме от практику ти здобуваєш і маєш здобувати сам. Потрібно терпіння, бо насправді ти багато коли літаєш, і ти можеш цілей не бачити. Але треба постійно передивлюватись свої відео. Через те, що от я літаю з телефона, маленький екран, і я не все можу прослідкувати. І взагалі аеророзвідка, я б сказав, що це один з найзатребуваніших позицій в ЗСУ от на даний момент. Основна задача командира використовувати людей, які до нього прийшли в підрозділ, ефективно. Просто знаходити кожному по його вмінням, навичкам відповідні задачі. У нас є тут абсолютно різноманітні люди, від водіїв там, маршруток до депутатів Київради чи там, директорів крупних підприємств. Просто потрібно вчасно виявити навички цих людей і застосувати їх правильно. Так, не стройтеся в одну шарангу, нема потреби. Привіт. Привіт. Добрий день. О, то ви вже тут нормально взялися, да? Молодці. Йдемо подивимося, як ви плануєте розташувати їх. Це стрілецькі вже позиції, да, я так розумію? Тут ще буде. Використайте траншею оту, яка ще з Другої світової там використана. Не по верху, не по гребню, а от якраз десь посередині схилу. Розмова про це йшла, тому ми поки що тут нічого не розкопували. Ми коли з цим закінчимо, сплануємо наступні, куди ми підемо. Йдемо глянути. Треба використовувати досвід попередників. В принципі, це і з точки зору інженерної підготовки, вона тут правильно розташована, не на самому пагорбі зверху, а десь на середині схилу. Ось був бліндаж, і з бліндажа йшла траншея вниз, і видно стрілецькі позиції, де були. От ми їх обов'язково і використаємо тут. Воно толково зроблено. Піхота дуже швидко закінчується на війні при такій інтенсивності, тому потрібно готуватися всім. Багато зараз організацій, які допомагають, інструктори, які готують цивільне населення якраз здобувати ці навички, якісь первинні. Тому потрібно цим не нехтувати. Це базові навички військовослужбовця, базові навички поводження з стрілецькою зброєю. Це ознайомлення з тактикою різного роду. Дуже важливо пройти тактичну медицину. Надзвичайно важливо, тому що велика кількість втрат відбувається саме через невміння надати первинну допомогу до лікарську. Тут у нас обладнані вогневі позиції для кулеметника і двох стрільців. От, направлені на дорогу. Будемо при потребі утримувати цей рубіж. Обладнали хлопці досить професійно. Навіть не очікував, що цивільні ще недавно люди настільки гарно почитають настанови з інженерної підготовки і зможуть зробити таку прекрасну споруду, потужну. Молодці. Йдемо далі. В першому етапі ТРО зіграло свою ключову роль якраз таки по
роботі по тилам і по логістиці противника, вони розтягували свої сили так суттєво дуже. І ТРО відпрацьовувало там в Сумській, в Чернігівській області дуже ефективно, і в Київській області дуже ефективно працювали. В другому етапі, коли вже противник поміняв повністю свою тактику, ТРО змогло перегрупуватися і стати звичайною піхотою, такою самою, як і піхота сухопутних військ. Єдине, що нам, звичайно, не вистачає, щоб до них підтягнутися, це техніки, бойової техніки. В піхоті будівельники надзвичайно необхідні. Це безумовно, тому що командир може визначити, де треба побудувати позицію, а як правильно це зробити з якоїсь інженерної точки зору, будівельники можуть прекрасно допомогти в цьому процесі. Без водіїв теж нікуди. Якщо вже там ми переходимо на рівень вантажного транспорту, тут, звичайно, потрібен досвід. Ще скажу, 100% менеджери – це люди, які вміють керувати людьми. Управляти людьми – це надзвичайно складна робота. Тому що це не тільки організувати процеси, потім відповідати за прийняті тобою рішення, і ці рішення вимірюються людськими життями.